І з Божим благословенням пройшло свято Преображення Господнього у соборі Святого Володимира Православної Церкви України у місті Надвірній. Урочисту літургію і чин освячення плодів провів декан Надвірнянської Православної Церкви України отець Олег Траско. Віруючи, у храм принесли виноград та плоди дерев, яблука, груші, сливи, які є теж творінням Божим. Церква, благословляючи принесені плоди, утверджує думку про те, що у природі все священне. Від людини до рослини і води. Свято Преображення обрано для благословення плодів, бо в Єрусалимі саме в ту пору дозрівав виноград, який, власне, і освячувався. Всі присутні віряни були в дуже піднесеному настрої. Це справді дивна сила служби Божої і доброго слова священника. В цей день все наше місто було особливе, адже і свято це називається Преображення.